Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі, браття і сестри! Сьогоднішня неділя знову нам представляє чергову історію життя нашого Спасителя, яка присвячена такій євангельській події, як вигнання бісів з гадаринського біснуватого. Про цю подію дуже яскраво описує апостол Євангеліст Лука у 8 розділі своєї Євангелії з 26 по 39 вірш. Ось як він про це говорить, що учні Христа приплили до країни Гесаринської, або ще називають її Гадаринської. Це була узбережжя Тиверіадського озера. Це була дуже територія, багата на різні поселення, різних національностей. І як нам говорять біблійні археологи, тут Олександр Македонський заснував спеціальні міста, де поселив ветеранів своєї військової кампанії, давши їм землю. І тому Дон пришестя нашого Спасителя, ця територія була багата на різні ремесла, сільське господарство, і міста тут, і жителі в них дуже сильно процвітали, мали гарні прибутки від своїх ремесел, економічний добробут і соціальний, а також займалися різними промислами. І Господь особливо вибрав цю територію, тому що чисельність населення дозволяла тут посіяти Слово Боже, навернути до Христа і до Бога багато людей. І ось, ставши на берег цієї землі, він зустрів одного чоловіка, як говорить там евангелист, якого мучили демони. Він мешкав у гробницях, не володів собою. Демон – це злий, нечистий дух. Це дух, який служить лукавому, слуга його. Як нам говорить богослів'я, що лукавий, як будучи найкращим ангелом Господнім, возгордився проти Бога, повстав, спокусився і спокусив також інших ангелів. І вони, відійшовши від Господа, стали демонами і злими духами. І ось ці церкви пояснюють, що Господь міг би знищити дьявола та його слуг, але вони не порушують порядок добра і благоустрій світу. Навпаки, вони показують, що Господь всесильний і зло не поволодіє цим світом. І Господь обов'язково переможе. І тому вони випробовують нас, цей людський світ, різними спокусами і недоліками. І ось такий злий нечистий дух жив в цьому чоловікові, який спокушав його. Він не розумів своїх вчинків, піддавався різним таким впливам, ходив оголений, не міг існувати в нормальному суспільстві. І всі, кого бачив, завжди піддавав стражданню, погрозами навіть бив. Мав таку силу, як описує евангелист, що рвав залізні кайдани. І це, як коли Господь запитав його, що, який біс в ньому сидить, він сказав, що це легіон. Тобто не тільки один демон мучив його, а цілий легіон. Так поділялася на той час римська армія, яка поділялася на легіони, і кожен легіон мав приблизно від 3 до 6 тисяч солдатів. Стільки нечистих дивих духів жило в цьому чоловікові. Як нам говорять оці церкви, пояснюючи цю історію, що жителі міст, будучи багатими матеріально, стали убогими духовно. І тому лукавий не може війти в ту душу і в людину, яка молиться, постить і вірить в Господа. Очевидно, вони піддались різними спокусами, відвернулися від Бога і почали страждати. Лукавий спокушає таких людей, які не вірять в Бога. Вони втратили справжню віру. І тому Господь приплив, щоб навернути ці міста. І коли він виганяв духа нечистивого і духів нечистивих з цієї людини, то вигнав і в стадо свиней. І свині відразу кинулися з берега моря і втопилися. І жителі міста, щоб подякувати нашому Спасителю за звільнення від біснуватого, від бісів та лукавого, почали нарікати, що він покинув цю країну, пішов звідси, оскільки матеріальний добробут і благополуччя для них було вище сили Божої, вище благодаті Божої. Тривалий час цю євангельську подію піддавали критиці, оскільки свиня вважалася твариною нечистою в тогочасних умовах. І думали, що вона просто дописана, або це вигадана історія. А ось церква пояснює так, що ці жителі міст, вони не були ізраїльською народу. Вони були різної національності і тому займалися розведенням тваринництва для того, щоб прогодувати себе. А м'ясо від цих тварин
продавали римській армії, тому м'ясо свинини завжди дуже сильно цінувалося. І ось, займаючись цим промислом, вони настільки себе піддали спокусі, що лукавий завжди в цих місцях перебував особливо. І він цих людей мучив. І тому люди, коли побачили, що Спаситель зробив таке велике чудо, нарікали на нього і просили покинути це місце, оскільки для них заробіток був вище віри, вище духовності і вище благодаті Божої. Ця євангельська подія нас повчає, що ми не ставили свої матеріальне благополуччя вище своєї віри, а завжди клали це на віру в Бога. Тому що віра, і піст, і молитва – це ті духовні дари і властивості людини, через які вона себе вдосконалює. Господь нам нічого не забороняє в цьому житті. Жодне матеріальне благо, щастя, багатство – це все дане Богом для нашого життя і насолодження. Але ми повинні бути досконалими, не піддаватися спокусам. Як говорить апостол Павло, «Все мені корисно, але нічого не повинно володіти мною». Нами повинна володіти любов, віра і благодать Божа, яка веде нас до спасіння. Тоді, браті і сестри, нехай вас всіх береже Господь, укріпляє і зміцнює у благочестивому житті і у всіх труднощах нашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!